Нове чи старе, нема різниці, кажуть українські чиновники, творчо переробляють успішну європейську реформу. Йдеться про енергетику. У наших західних сусідів на початку 2000-х гостро стояла проблема старих електромереж, і там прив'язали тарифи на електрику до нових інвестицій. Модернізуєш – заробляєш. В Україні заявили те, що обрали цей шлях, але з національними особливостями. Маєш майно – нове, старе, неважливо. Домовляєшся з чиновниками про оцінку вартості і отримуєш щороку надприбуток. Дмитро Литвиненко розповість про український ремейк реформи тим, хто її втілював у Румунії. Що вони думають про наші схеми? Дивіться далі. Чому Україна серед найбідніших європейських держав? Універсальні відповіді на це в світовому рейтингу Doing Business. Україна там аж 76-та. І цьому є чимало причин. Рейтинг укладають, враховуючи десятки показників, наприклад, бюрократія, отримання всіляких дозволів. Тут останніми роками навіть поліпшення. З податками теж не все так погано. З чим справді кепсько, так це судами. Дуже важко в Україні захистити свою власність. Про це всі знають. І ще одне гальмо. Енергетика. 128 місце у світі за складністю під'єднання до електромереж. Ледь не вся Африка попереду. Ну який сенс інвесторам будувати завод в Україні, якщо банально потім на нього струму не дадуть? А його не отримати, бо кабелі, станції, трансформатори – то все стара радянська інфраструктура. Більшість мереж зараз мають вік від 40 років вище. Тож, потрібна реформа. На щастя, велосипед давно винайдений. Він чудово себе показав спочатку в Західній Європі, потім і у Східній поряд з нами. В тій такій Румунії діє РАП-тариф. Модель така. Керівник енергокомпанії приходить до чиновників із планом раз на 5 років. Каже, я вкладу в мережу стільки-то грошей, побудую ось там, там трансформатори, нові кабелі прокладу тут і тут. Дивіться, перевіряйте, проект публічний. Підприємцеві дозволяють закласти в тариф відсоток від тої суми, що інвестує в оновлення. Він істотно вищий за депозитний в Україні, аби вигідно було не в банку гроші тримати, а вкладати в розвиток. У Румунії до появи РАП-тарифів 80% усього обладнання треба було викидати, своє відробило. Нині за майже півтори десятки років дії стимуляційного тарифоутворення лише 35% устаткування потребує заміни. Решта вже нове. Завдяки цьому нових клієнтів під'єднують до мереж без проблем, а час, який споживач впродовж року був позбавлений світла через аварії, скоротився вп'ятеро. Коли в 2005 році Enel зайшов у Румунію, цей показник був 800-900 хвилин на рік. А тепер у нас тут у регіоні індекс 172 хвилини. Італійське підприємство Enel, відповідник наших Обленерго, вклало в оновлення румунських мереж 1 700 000 000 євро. Ця компанія транснаціональна, працює в 40 країнах світу. Румуни навмисно так уклали законодавство, що претендувати на приватизацію енергокомпанії могли лише прозорі корпорації зі світовим ім'ям. Всі компанії, які брали участь у приватизації, мали довести свою стабільність, а також показати свою присутність та досвід в інших країнах. А тепер поглянемо на Україну. Хто в нас є власниками Обленерго? Чимало Вахметова, Коломойського, Суркісів. А ось чверть акцій Вінниця Обленерго належить фондові, дотичному до президента Петра Порошенка. Тож у нас це не світові корпорації, а найбагатші українці. Виняток – депутат Російської Держдуми Олександр Бабаков. Він із партнерами контролює мережі в Київській, Одеській областях, Херсоні, Житомирі. Загалом має акції 11 Обленерго. І це не вміщається в головах наших західних партнерів. Ось цитата зі статті експерта з українських питань Андерса Асланда. Це незбагненно, що в 11 з 24 українських Обленерго значною часткою володіє російський націоналіст, член Ради Федерації Олександр Бабаков, на якого накладені санкції всіма залученими країнами за роль, яку він відіграв у російській окупації й анексії Криму. Відчуваєте різницю?
Чому західні енергогіганти не прийшли на наш ринок? Бо немає незалежного регулятора. Комісію, що встановлює правила, контролює президент. А нинішній очільник НКРКП, екс-менеджер корпорації «Рошен». Ще одна відмінність реформи по-українському. Наші власники обленерго купували їх у держави не надто дорого, без конкуренції. А тепер, перш ніж запровадити РАБ-тарифи, коли прибуток залежатиме від ціни компанії, намагаються їх переоцінити. Іноді в десятки разів дорожче, бо фонді держмайна змінили формулу розрахунку, і ті латані трансформатори та рвані дроти, що їх держава віддала в приватні руки, тепер чомусь різко подорожчали разів у 15-ро. А РАБ-тариф мають намір нараховувати не просто за модернізацію, а увага, за вартість активів компанії. 12,5% річних на переоцінені старі активи. Я розповів про цю схему керівникові румунського регулятора. Він каже, для західного світу це неймовірно. Ми не можемо впливати на вартість компаній. Всі постачальники енергії в нас – це акціонерні товариства. Вони на міжнародних біржах акції продають. Ви не можете жартувати з вартістю компаній. Вас інвестори засудять. Рівне обленерго на лондонській біржі акції не продає. З ним так можна. Ще одна відмінність стимуляційного тарифоутворення по-українському. На противагу сусідам у нас РАБ-інвестиціями хочуть вважати і те, що нове будують, і те, що пора зносити. 40-річні трансформатори. В Румунії чітко – відсоток тільки на нове. Це ж завдання тарифу – стимулювати модернізацію, а не дбати про надприбутки енергокомпаній. Вони показують інвестиційний план. Я рахую цей план і закладаю 7,62% від суми в річний тариф. А на старе майно? Його вартість вже виплачена. Чому я маю знову їх у тариф вносити? Тож така адаптація реформи в нас. Велосипед давно винайшли. Та хіба ж нам підходять європейські правила? Румуни тим часом уже 14 років вдало і прозоро оновлюють свої мережі. Дроти ще наскрізь ідеальні. Ось подивіться, що я зафільмував у середмісті Бухареста. До парламенту 500 метрів через дорогу шикарний готель. Звертаємо в провулок. Там інша реальність. Нетрі. Хаотичні конструкції з кабелів, старезні дерев'яні стовпи. Хибна думка, що в Румунії вже все ідеально, що країна стала членом ЄС, а одразу все стало красивим і правильним. Аби така була картинка, як в Швейцарії, потрібні глибинні і спочатку непомітні зміни. І румуни на ці зміни пішли. Питаю тутешніх містян, чи горіли в них колись комп'ютери, пральні машини? Ні. Чи зникає світло? Їм годі пригадати, коли востаннє таке було. Бо скрізь нові і сучасні трансформатори. Їх замінили в першу чергу. Зміни починаються з фундамента. З ним уже вочевидь усе гаразд. Це називається надія. Для реформ це вкрай важливо, аби в них вірили громадяни так, як вірять румуни. Щоб терпіли, коли треба, проте з певністю, що держава не обдурить. Реформи мають бути справжніми і прозорими. За перевіреними і відпрацьованими алгоритмами без додаткової творчості.